Йдемо, ми стоямо коло трибуни, стоямо коло цього. Та не питання. Хай кандидат розказує. Шановні кандидати, питання в тому стоїть, чому цей качелі у нас уже тягнуться не один рік. Десятки років. У нас лише є одне бажання навести вже лад. І щоб був якийсь мир і спокій в Закарпатті. Маєте бажання таких качель? Давайте продовжуйте їх. Це ваше право. Ганьба! Не зривати сесію. Губернатор називається. Які є запитання до кандидата Олександра Михайловича? Ганьба солідарності! Ну, отримали свою ганьбу. Нема запитань. Нема.